Слава Україні, пані та панове! З великими святами вас, з зеленими святами, зі щастям Святого Духа на притомних людей, а непритомних і досі багато. Ми говоримо про протиангелізм сьогодні також. Наш протиангелізм – особливий з огляду на контекст, в якому його вживають. Бо вживають його і українські філологи. Тому на допомогу почистити мову українським філологам я сьогодні буду кликати, кого б то думали, фізиків. Згадуючи оце Вітрильського про фізиків і ліриків. Отже, у Всемережі я натрапила ось на таку назву наукової статті. Екологічний вимір сучасного рекламного неймінгу. Себто із п'ятьох слів цієї заголовної назви ми лише два слова маємо українські. Українське слово – це сучасний, яке утворено префіксально-суфіксальним способом з допомогою прадавнього суфікса «су», що означає «разом». І спосіб, і слово «вимір» утворено способом усічення від вимірювати, спосіб, який дуже характерний для нашої мови. Ще цей спосіб утворення називають гіпокористиком, якщо використовувати термін «чужий». Але ми вже з вами домовлялися, що завжди, знаючи чуже, ми шукаємо український відповідник. Як же ж простою і доступною мовою український філолог, який би пильнував культури мови і культури мовлення, мав назвати тему цієї своєї доповіді? Отже, нагадую ще раз цю словесну акробатику. Еколінгвістичний вимір сучасного рекламного неймінгу. А тепер пропоную людською мовою. Культура мови в сучасному рекламному найменуванні. А може бути не рекламне найменування, може бути ще ліпша форма – назовництво. Думаю, що така форма точно зацікавила би ширше коло слухачів і читачів, ніж, скажімо, вузьке коло філологів чи навколо наукової спільноти, яка б чула оце неймінг чи цей еколінгвістичний вимір. Для чого ми, українські філологи, маємо писати доступні праці і доступно їх називати? Для того, щоб формувати національний спосіб мислення нашої нації. Тому що національний спосіб мислення – формуватиме національну державу. Натомість, через те, що ми не мислимо національно, ми не маємо національної держави. Маємо штучне, олігархічне, протиукраїнське утворення, на чолі якого стоять чужинці. І ці чужинці – це є наслідок чужинецького мислення українців. І про це свідчать тексти навіть українських філологів. Ось в чому полягає наша глибочезна захворюваність і відчуження від самих себе. Але, як і обіцяла я на самому початку, кличу на допомогу фізиків. Бо лірики ніяк не втнуть, що треба в першу чергу почистити власну мову, а вже потім вчити інших. Отже, що каже такий собі фізик на прізвище Арнольд? Він каже таку річ, що слово «трикутник» зрозуміліше за ромб для кожного, хто говорить, а далі він каже на русском язикі. А я, додаючи до того, що каже Арнольд, додаю таке. Трикутник зрозуміліше за ромб для кожного, хто говорить українською. Косина зрозуміліша для кожного, хто щойно починає вчити геометрію. Бо дитина відразу розуміє, що це таке, а не перш ніж вивчить, що таке діагональ. Так само дитині зрозуміло, коли вона почує просто пад замість форми перпендикуляр. Чи так само дитині буде абсолютно зрозуміло, коли їй скажуть взір замість формула. Бо це означатиме, що то саме з допомогою цього взору вона має щось вирішити. А що ж далі каже цей ж фізик Арнольд? Змушуючи дітей мучитися з іноязичними файлами чи байтами, ми автоматично створюємо середовище баксів і середовище кіллерів. А це призводить лише до одного, що ми, які весь час живемося із чужого продукту, техногенно, каже цей фізик, відстаємо. Абсолютна істина.
З того заголовку найбільше, найстрашніше слово, яке рве цей вислів, екологічний вимір сучасного рекламного неймінгу, звісно, що англійське слово «неймінг». І подивимося, що ж це слово означає в англійській мові, звідки його абсолютно необґрунтовано переносять на наш мовний ґрунт. Отже, неймінг в англійській мові, як завжди, яке це слово багатозначне. Що воно означає? Воно означає називати і давати ім'я. Друге значення – вказувати і призначати. Третє значення – перераховувати. Четверте значення – згадувати, поминати навіть, наводити як приклад. Отже, шановне панство, англійці, творячи термін, абсолютно не гребують багатозначністю свого слова, а беруть із цієї багатозначності лише якийсь один вузький спектр, і цьому вузькому спектру надають значення терміна. Тоді, коли наші дурнуваті голови вважають, якщо в українській мові це слово загальновживане, та ще якщо воно має кілька значень, то воно не може стати основою для творення термінів. Мозок їхній не може цього робити, а не українське слово. На превелике щастя, в термінологічних українських словниках ця англійська одиниця «неймінг» має притомні українські відповідники. І я назву вам кілька таких термінологічних словників, зокрема англійсько-український словник з математики та інформатики. І ось як це роблять наші колеги. Вони це англійське «неймінг» перекладають розкішним українським відповідником, забираючи, звісно, оце «неймінг» присвоювання або присвоєння імен, залежно від того, чи від доконаної форми дієслова воно утворене, чи від недоконаної. Далі. Беремо інший термінологічний словник, вже не математичний, а словник з фізики та споріднених наук. Тобто англійсько-український словник наукової мови. Що читаємо там? Неймінг, наші з вами науковці, за що ми їм дуже дякуємо, перекладають як найменовування і найменування, від найменовувати і найменувати. Далі, це ще не все. Беремо словник з радіоелектроніки. Наші з вами колеги з радіоелектроніки перекладають це як присвоювання імені, іменування. І жодною мірою не зоставляють оцей покруч, неймінг у нашій мові. А у нашій філологічній науці існує ще одне особливе слово, на яке я хочу звернути особливу увагу. Це слово звучить як назовництво. А якщо ви хочете знати грецький відповідник до назовництва, то звучить це слово грецькою мовою як ономастика. Якщо ви хочете знати, що буквально означає цей грецизм ономастика, то буквально означає мистецтво. Давати імена або мистецтво присвоювати імена. І звідси кажуть, як корабель назовеш, так він і попливе. Тобто це мистецтво давати імена, а не тупо, як мавпи, чуже запозичувати. Не всі ж можуть бути митцями. Ми ж з вами до цього прагнемо. І ось я вам назву знакові праці, де українські філологи замість грецького ономастика вживають наш питомий український термін «назовництво», який був дуже поширений у першій половині ХХ століття, поки наше з вами збаламучене людство не здуріло на англізмах. Отже, Ярослав Рудницький, «Українське назовництво». Це енциклопедія українознавства, загальна частина. Праця вийшла у Мюнхені в 1949 році. Ще один вчений, який досліджує назовництво, на прізвище Сенчишин, з дослідів над українським особовим назовництвом. Рідна мова, 1934 рік. Праці називаються взагалі назвознавчі праці або назвознавство. Ось як працювали колись наші видатні українські філологи і науковці, і від того рівень ономастичної науки не був слабший за тих, які сьогодні обзивають все це чужими термінами, баламучачи публіку, яка далека від філологічної науки.
Крім того, беремо до рук сучасний 20-томовий словник української мови, який наразі вийшов в обсязі 11 томів, всі решта в роботі, і читаємо, що ж означає це наше слово «назовництво». І черпаємо з цього джерела таку інформацію. Назовництво – це теж саме, що ономастика. Розумієте, ми маємо свій відповідник до грецизма – ономастика. Розглянуто методи і техніку назовництва у творах Василя Стефаника. Крім того, назовництво має ще й інше значення. Це те саме, що термінологія і номенклатура. Тобто слово «назовництво» має два значення. Звідси запитання логічне. То чи є потреба українські етимологічно прозорі слова на зразок «назовництво», на зразок «найменування» і на зразок «іменування» заступати новоанглізмом «неймінг» як добір назви для продукту чи бренду? Звісно, що такої потреби абсолютно не існує. Понад то, якщо ми заглибимося ще, то побачимо, що і наше найменування, і наше наймення, і англійське name, знаєте, з чим пов'язано? Пов'язано з латинським nomine. І звідси основна функція слова – номінувати, тобто називати. І долучаю до цього ще думку одного фізика. Як я сьогодні дякую всім фізикам і математикам за те, що вони так бережуть українську мову. Отже, інший фізик, сучасний фізик, наш Роман Мацюк, у своїй блискучій праці «Антисуржик для інтелігенції» пише таке. Зрозуміймо нарешті, бо я бачу, що філологи не всі це розуміють, то до нас вже звертаються фізики. Філологи, спам'ятайтеся, ви перші не засмічуєте мову новоанглізмами. Зрозуміймо нарешті, європейські мови абсорбували греку і латинь, краще увібрали, в такій мірі, що слова-терміни для всіх нових понять, вони фактично черпають самі із себе. Тобто вони так пристосували ці грецькі і латинські основи, що у них вже навіть чужого не бачать. Наприклад, оце name як номіне. Хоча для нас воно звучить як дуже науковий термін. І чим важче його вимовити, каже Роман Мацюк, тим він науковіший, звісно, що в лапках. І чим менше він зрозумілий, тим більше панський. Звідки запозичають назви для своїх винаходів американці? Запитує пан Роман Мацюк. Та звісно, що запозичують з англійської мови. То чому ж українці не запозичують зі своєї мови, яка така багата на суфіксально-префіксальні, тобто наростково-приросткові утворення? Каже Роман Мацюк, і я слід за ним також запитую. І відповідаю, не черпають із власної мови тому, що перше, не знають власної мови, а друге, через власні комплекси. Власні малоросські комплекси не дозволяють їм називати це з допомогою питомої лексики. І тут я на допомогу кличу ще одного фізика, видатного фізика, величини світового масштабу, який входить у трійку найславетніших фізиків на межі 19-20 століття, Івана Полюя, того творця нашої енергетичної термінології і фізичної також. Що каже нам Іван Полюй, і, зокрема, нам, філологам? Треба творити свій спосіб вислову, фотографуючи німецький або якийсь інший чужонародній вислів, вийде така тарабарщина, якою славиться московська наукова література. Як прекрасно Іван Полюй висміяв московитів, які також дуже хибують на запозичення із чужих мов. Прошу звернути увагу на цю надважливу рекомендацію від Івана Полюя, яка звучить: треба творити свій власний спосіб викладу. Що це означає? Це означає своя система асоціацій, своя система метафор і своє ґрунтування, а не чуже. Отже, заходьмо в глибини власної підсвідомості і свідомості, звідки неминуче постануть власні метафори, повторюю ще раз, і власні асоціації, а також розуміння найважливішого. А це найважливіше дарує нам знову ж таки сучасний фізик Роман Мацюк. Агресивність мови у називанні на свій лад нових
хай навіть спроваджених з інших мов понять, це критична умова її живучості. Чуєте? Агресивність мови у називанні на свій лад, саме так, не на чужий, а на свій лад. Це критична умова її живучості. Я б сказала, це критична умова її виживання. А далі думка ще цікавіша. Якщо немає агресивності своєї мови, то перемагає агресивність чужої мови. Це як у війні між народами. Перемагає не той народ, який справедливий. Перемагає той народ, який агресивніший. І не треба боятися цієї притомної і здорової агресії. А завершуючи, згадаю видатного французького лінгвіста Мартіне, який казав, що сила кожної мови не в багатстві її лексики, не в пружності її синтаксису, не в особливості її фонетики. Сила кожної мови, увага, в агресивності її носіїв. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі в наступному «Проти англізмі».